вітаю. Це вечірній Чернігів, і я запрошую вас повечеряти у теплій компанії телеканалу «Новий Чернігів». І сьогодні поговоримо про таке. У жовтні туристична перлина Чернігівщини Антонієві печери відсвяткувала 940 років. Як відзначали дату і чим зараз живе комплекс, про це дізнаєтесь у першому блоці. Також, як жити наповненим і яскравим життям, розповість відомий кардіохірург і мандрівник Ігор Венгер. А прямо зараз ми продовжуємо знайомити вас з проектами-переможцями цьогорічного бюджету участі. І сьогодні в нашій студії авторки проекту «Комплексні послуги денного догляду, театротерапії та творчої зайнятості людей з інвалідністю». Це Вікторія Філатова, директорка Чернігівської обласної благодійної організації «Арата», та Надія Хуменко, соціальний педагог благодійної організації «Логос». Вітаю вас, пані. Отже, давайте розберемось спочатку. Розкажіть, як багато мешканців нашого регіону на сьогодні мають інвалідність? Тобто, наскільки ця проблема поширена? На жаль, кількість людей з інвалідністю зростає. І коли ми писали проєкт минулого року, ми вказували цифру 24 тисячі. Це по області. І зараз ця кількість збільшилась. Але ми можемо сказати, що люди з інвалідністю стали більш активними, більше долучаються до активного соціального життя. І ми бачимо цих людей і діток уже у суспільстві. Ну, дивіться, основна проблема людей з інвалідністю – це те, що вони не можуть спілкуватися так вільно і багато, як хочуть, бо не можуть пересуватися вільно і багато, як хочуть. Як ваш проєкт допоможе вирішити цю проблему, проблему соціалізації людей з інвалідністю? Так, проблемою не тільки транспортування. Тобто транспорт – це дійсно є проблемою для тих людей і дітей, які пересуваються в інвалідних візочках або з засобами реабілітації, з різними формами палець і ходунків. І дійсно в Чернігові не зовсім комфортне ще місто у нас для того, щоб пересуватися, особливо коли це стосується не центральних частин. Ми дякуємо, що вже нові дороги, вони вже обладнані якимись спусками, вже краща розмітка зроблена, вже є голосові повідомлення на, при переходах. Це вже поліпшує ситуацію, але, на жаль, дуже багато машин паркуються на тротуарах. Це дуже заважає пересуванню в візочках. І людей, які з ослабленим зором, теж для них дуже багато перешкод виникає на шляху. І це одна із великих проблем. Ми включили в наш проєкт саме кошти на транспортування. І тому люди з інвалідністю, молоді люди і також поважного віку, діти, вони матимуть можливість замовляти транспорт для того, щоб добратися до тих цікавих занять, якими вони хочуть зайнятися. Ну, дивіться, цей проєкт же, наскільки я розумію, він вже не перший, так? Зараз діє попередній проєкт. Так, так. Цей буде діяти вже наступного року. Його готували три громадські організації. Розкажіть, будь ласка, які і безпосередньо хто за що відповідатиме? Нас зібралось так, такі три потужні організації, які вже мають досвід. Араті вже 21 рік, Логосу вже майже 16. Дорога до серця теж вже 9 років, майже 10 працює в нашому місті. І тому ми зібралися разом для того, щоб об'єднати наші зусилля і наші теми, і наша цільова група – це люди з інвалідністю, соціально незахищені верстви населення, в принципі, співпадають. Тому ми зменшуємо також наші витрати на утримання бухгалтерського обліку, на транспортні витрати. Ми все ж таки досвід. Сторін це вже... Досвід допомагає. І взагалі ми розуміємо, що ми партнери. Це надає нам відчуття підтримки, підтримуємо один одного, спільні заходи проводимо. Так вчора, позавчора відбувся дуже цікавий захід. Приїхали гості із міста Києва, це театр, інтерактивний театр організації «Джерела». І вони показали таку
виставу дуже емоційну, психологічну і інтерактивну для наших дітей, де були присутні наші учасники проєкту трьох організацій, і про саме роль суспільства в покращенні рівня життя людей з інвалідністю, щоб вони стали більш активними і щоб мали повноцінне життя. Тому це дуже допомагає нам. І, на жаль, окрім проблем з транспортом, про які ми вже говорили, для багатьох людей з інвалідністю є ще психологічні проблеми, і вони не дуже активні, бо бояться виходити в... Замикаються в собі, вони, так? Так, краще відсидітись десь вдома, десь у куточку, десь в своєму середовищі відомому, але вони не хочуть іноді виходити в суспільство, бо люди різні бувають, і, на жаль, особливо раніше, зараз уже суспільство більш підготовлене. Ну, більш толерантне. Так, більш толерантне. Вже більше допомагають, так, і вже так хочуть якось допомогти цим, да, людям соціалізуватися. Давайте безпосередньо щодо проєкту. Тут у нас були гарні фото щодо театротерапії. Як це? Так, за театротерапію відповідає організація «Арата», і наш театр був створений у... От ми зараз бачимо кадри, це так, вистави, так? Це вже вистава, буквально ця вистава проходила у неділю. Це був фестиваль людей з інвалідністю, дуже цікаві колективи були представлені, вокал і танцювальні колективи, і два театральні колективи – це театр «Дивосад». Він був створений «Аратою» в 2006 році. Тобто це вже має свої корені, вже 14 років ми відсвяткували. І молоді люди, вони ще приходили дітьми, молоді люди, і також їх батьки, як ви бачите, що не тільки, це вже театр міст, і наші театри зустрілися на одній сцені в цей раз. Театр міст був створений минулого року, і це вже було як необхідність розділити два колективи для того, щоб вони мали більш індивідуальний підхід. Кожний учасник, кожний актор цього театру має вади. Це різні, можливо, вади, але ми їх не помічаємо і підкреслюємо їх таланти. Оце головне, як ви бачите, батьки активно. Знаєте, це активно... не тільки людям з інвалідністю потрібно. Якщо так подивитися, то кожному, у нас багато людей не розуміють, де їх таланти, так, як проявитися на повну силу. Проявити. Так, згодна. І в рамках проєкту ми дуже щасливі, як ви бачите, костюми в обох колективах, дуже гарні костюми. Це було саме можливим, стало завдяки проєкту, який підтримано міською радою. І костюми ми пошили, замовили у нашої фабрики «Ярославна». Тому, я думаю, це дуже так підтримує свого виробника. І вони справились з задачею дуже-дуже професійно. І співпрацювати з ними було дуже тепло, гарно, активно, творчо. І це початок. Тобто костюми, декілька костюмів вже є, національні костюми, є вже деякі такі індивідуальні костюми на замовлення по специфічним виставам. І ми сподіваємось, і ці гроші заложені в бюджеті на майбутній рік, розширити саме спектр костюмів згідно того, що нам уже потрібно бути в творчому напрямку. І також включаємо вже обладнання, це реквізити для театральних постанов, це будуть уже такі сценічні декорації, так, освітлення, і ми, це буде вже така перенесла колонка, бо ми їздимо по різних місцях. І... А, до речі, хотіла запитати, да, з приводу гастролей. Це вже такий потужний театр, 13 років, якщо я не помиляюсь, так? Вже 14. Вже 14, так, я неправильно порахувала. 14 років театру. Це вже, ну, такий вагомий. Тут не кожен колектив може таким пишатися. Чи їздите гастролювати з цими виставами? Їздимо гастролювати, і ми дуже дякуємо нашим акторам
за їх активність і бажання гастролювати, показувати себе, показувати свої таланти. Ми їздили дуже багато по Чернігову, по Чернігівській області. Взагалом це соціального напрямку заклади були, це школи-інтернати, це геріатричні центри, школи звичайні, загальноосвітні. Тут в Чернігові багато ми показували і в поліції нашій. І... Тобто ми відкриті для спілкування, для того, щоб нас запрошували, і наші актори люблять, коли вони кудись їдуть, і їм цікаво. Будинки-інтернати, і навіть показували виставу у нашому ізоляторі і в жіночому колонії. І це було дуже зворушливо, тому що жінки, які там перебувають, ми розуміємо, що вони потрапили туди з певних причин, але, можливо, якась крапля реабілітації, вона була закладена саме через показ вистави, вони дійсно дуже сприймали емоційно, плакали, і, можливо, дивлячись на дітей, які мають вади. Але живуть повноцінним життям, мають надію. Втілюють свої якісь мрії, що вони виходять на сцену. І для цих жінок, можливо, це буде таким кроком до нормального життя. Дуже цікаві в нас відбувалися гастролі до Польщі. І там відбувається щорічно міжнародний фестиваль для таких театрів. Вони їх називають прекрасними театрами. І ми дуже активно. Але вже зрозуміли, що треба щось обирати, щоб це були гастролі не просто поїхати показати, а може ще й заробити грошей. Ну, це так. Тобто, ми готові до цього і шукаємо запрошення. Нагадаю, що сьогодні ми говоримо з авторками проєкту «Комплексні послуги денного догляду, театру терапії та творчої зайнятості людей з інвалідністю», який став одним з переможців цьогорічного бюджету участі. Отож, пані Надія, наступне запитання, напевно, до вас. Дивіться, в самій назві проєкту прописано «Комплексні послуги денного догляду». Що це мається на увазі і як це буде? Як це буде? Ну, як казала Вікторія, це майбутній проєкт – це продовження теперішнього проєкту. І, як сказала Вікторія, пані Вікторія, що люди потребують, як сказати, уваги. Ці люди потребують уваги. Наша організація, зокрема, опікується досить вузькою такою категорією людей. Це люди з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень. І так скажімо, що взагалі таких організацій в Чернігові дуже мало. В основному це для дітей. Тобто до 18 років це відродження, це голос батьків, але вони вже теж беруть і старших людей, але там загалом діти в основному. От. І реабілітаційний центр номер 2. А вже після 18 років, ну, нема куди подітися цим людям, молодим. Людина залишається один на один зі своєю проблемою. В основному то так, тому що ще наше суспільство так, воно вже готове прийняти, але не дуже хоче, особливо таких людей, у яких є інтелектуальні порушення. І часто навіть батьки не готові відпустити цих людей в соціум, тому що дійсно є не дуже такі адекватні люди, які сприймуть цих людей адекватно. І не зовсім ці люди пристосовані до життя в соціумі. А, зокрема, як ви допомагаєте? Як ми допомагаємо? Вони приїжджають. У нас є дві групи. Ті, які закінчили школу, от реабілітаційний центр номер 2, і ті, які взагалі не були ні в садочку, ні в школі, ніде. Тобто вони приходять, їм потрібно спілкування. Їх потрібно адаптувати до цих реалій життя, що вони мають навчитися користуватися транспортом. Да? Буває таке, що не вміють, мають навчитися готувати для себе навіть той самий бутерброд, отрізати шмат хліба, намастити маслом, покласти туди шпротину і з'їсти, щоб вони знали, тому що
батьки, скажімо так, вони піклуються і, знаєте, як... Занадто оберігають. Да, не то, що навіть занадто оберігають, а знаєте, як ми були самі батьки, да, дітки маленькі, і мені краще зробити швидше самі, чим дати це зробити дитині. І коли дитина, вона вже підростає, то я буду сама, не чіпай, да, може за себе постояти. А такі люди, вони, ну, за мене роблять, ну, чого я буду напрягатися, ну, так скажімо. Більше проблема, мабуть, стає ще більшою, коли така дитина підростає, вона, да, вже просто звикає, нічого, да, не хоче, да, змінювати. І наше світі завдання – адаптувати їх до побуту такого, скажімо, самостійного. Тому що приходять батьки і кажуть, як воно у вас там, криша сала, а дома не хоче. Воно. Да. Дитина, каже, дитина каже, вона не хоче. А ви кажете, вона криші. Так кажу, тому що ми кажемо криші, а ви кажете, давай я сама, щоб воно було швидше, охайніше. Як накришила, так дитина хай так і буде. От. Це один аспект. Другий аспект у нас, теж ми займаємося і арт-терапією. Вони люблять співати, вони люблять танцювати, вони проявляти свої емоції, і вони цього хочуть. І також денне перебування і денна зайнятість, самі розумієте, що якщо батьки постійно знаходяться 24 години з цією дитиною, а по суті це діти, у яких знижений інтелект, і, ну, це діти. От. І багато з них можуть бути навіть не пристосовані, за ними треба, як за малою дитиною, дивитися, може, ще й більше. І батькам теж треба перепочинок, і, да, ну, більшість, особливо ті, які з тяжким інтелектуальним порушенням, батьки не працюють, тому що їх не можна залишити самих. От. То вони спокійно привозять їх, знають, що ці 6 годин там, чи 7 годин діти доглянуті, діти нагодовані і ще чомусь навчились новому, навіть заспівати пісню якусь. Ми проводимо заходи різні також для батьків, для гостей, для самих дітей. Знаєте, як є така поговорка, що не сам, не те свято, що свято, а підготовка до свята. Да? Тобто, ну, це як до Нового року. Ти готуєшся, готуєшся, а потім хопа, і все, і Новий рік, а ти готувався місяць. Розкажіть, будь ласка, про арт-терапію. Що це, як це буде? Ну, я так розумію, що творчі, ну, театр-студія, творчість – це співи, це театральні вистави, а арт-терапія? І це, я думаю, вже про нашу третю організацію, яка, на жаль, сьогодні не змогли бути «Дорога до серця». В них проходять творчі майстерні, де, куди приходять діти, діти учасників АТО, діти з малозабезпечених, багатодітних сімей, люди з інвалідністю. Тобто охвачують вони дуже великий спектр людей, які приходять в організацію, і там створені всі умови для того, щоб творити щось руками. Тобто це і миловаріння. Навіть так? Так. І вони такі мило виготовляють, які просто, ну, чудово і подарувати, цікаві, да, і на різні безпроїжні лотереї використовуються, і на ярмарки. Це художній розпис, це вижигання, це, тобто, різні речі, які колись ми творили, і це було нормально, а зараз не всі діти мають можливість займатися такою творчістю. Тому тут високий спектр. І саме головне, що в рамках проєкту є можливість закупити матеріали, створити ці умови для творчості і вже на виході мати сувенірну продукцію. А сувенірна продукція, саме так, слово продукція, тобто так, це вона так передбачає, що це можна буде десь купити, і та дитина зможе на своїй роботі щось заробити. Як це буде? Якісь ярмарки чи як? Як це відбувається? Це вже відбувається цього року, і ми проводили ярмарок, якщо ми використовуємо можливості, коли якісь відбуваються міські свята, на Алеї Героїв,
або десь виставка таких громадських організацій, що може жінка, різні такі виставкові заходи, то ми приймаємо участь, беремо участь і виставляємо свою продукцію, і дійсно є попит, і купляють ці продукти. Дякуємо активним. Ну, хендмейд зараз взагалі в тренді, отож. Так. Якраз тому і це діти дійсно зможуть якісь нові навички отримати, так? Можливо, майбутню професію чи захоплення, яке може стати майбутньою професією. Так, і якщо це батьки цієї дитини, яка має інвалідність або дітки різні, то вони і вдома будуть потім це виготовляти і на подаруночки, а можливо, навіть і будуть десь продавати це. Тому це актуально. Де проходитимуть заняття? І ви казали трошки раніше, що будете організовувати навіть транспорт. Так, як все так. Це буде організовано? Розкажіть, будь ласка. Тобто це централізовано. Є компанія транспорт, на яку обирається за тендером і укладається договір про транспортування всіх трьох організацій. І люди з інвалідністю або діти, які потребують транспортування, вони замовляють заздалегідь транспорт, і потім під'їжджає машина. Якщо це з інвалідним візочком, то це спеціальний транспорт, який може вмістити складний інвалідний візочок. І вже у нас складаються такі гарні стосунки між нашими учасниками і транспортною компанією, коли вони вже знають навіть по імені, куди вони їдуть, і маршрут, і також на дине догляд перебування. Це організовано, це є вистроєний вже такий алгоритм. Схема, алгоритм, і все це дуже гарно працює. Тобто всі, кому потрібно, вони мають змогу. Це як соціальне таксі, можна сказати. Скільки чоловік має охопити цей проєкт і чи є якісь вікові обмеження? Вікових обмежень немає. Так, організація «Лого» займається молодими людьми або вже дорослими такими дітками, яким уже і за 35, але з розумовою якимись такими вадами. В «Араті» у нас два колектива. Ми ще сподіваємося, що «Дивосад», ми дуже раді співпрацювати зараз із комунальним підприємством від нашого управління культури. Це комунальне підприємство і така цікава, це центр розвитку дитини і дорослого Ірина Москаленко, яка проводить ці заняття. Вона дуже талановита, активна, знаходить до кожного учасника. І крім театральної терапії, проводить навіть такі заняття по розвитку дітей. І я думаю, що коли батьки приходять, і ми це бачимо, результати, вони є безпосередніми учасниками, і клімат у сім'ї змінюється. Тобто, коли ті батьки, які дуже, і наші батьки, ми нам повезло з ними, вони активно беруть участь, і вони активні актори навіть, не тільки спостерігають і допомагають дітям, але вони актори. Також в театрі «Міст», який новенький у нас, і вони дуже цікавий театр. Ірина Пісня, наша керівниця, ми сподіваємося, що теж вони з нами залишаться, бо це ми не знаємо, як все відбувається. Вони активно вже на самостійну дорогу виходять, ми за них дуже радіємо. Але костюми, все це підтримка така канцелярськими приладдями, якимись засобами, матеріалами для творчості. Це все потрібно і це все створює більше можливостей. Заняття в них відбувалися, ми дуже дякуємо молодіжному центру. От, на жаль, зараз ремонт, і тому ми потребуємо зараз нового приміщення, і тому Ірина Михайлівна Пісня сьогодні мені повідомила, що йде саме домовлятися, шукати приміщення для того, щоб театр міг спокійно проводити репетиції. Тому, якщо є можливості у когось, хто нас чує, то ми будемо раді прийти. Будемо сподіватися, що ваш проєкт буде успішним, таким же успішним, як і всі інші проєкти. Я вам дякую за цікаву розмову, дякую, що сьогодні пройшли. І ще таке запитання тижня. На цьому тижні рекламісти святкують своє професійне свято. Тож давайте поговоримо коротенько про рекламу. Яка реклама вас дратує, а і яка реклама навпаки, можливо, подобається чи надихає якось?
Ну, реклама зараз, на жаль, буває така агресивна реклама. Тобто вона настільки втілюється в наше життя, вривається агресивно, і це іноді заважає. Я хочу так сказати. Особливо, я думаю, що для водіїв, коли їдеш, відволікаєшся, в деяких країнах вже цю рекламу заборонили впродовж дороги, тому що водій відволікається дійсно на якісь яскраві, великі такі плакати, це не потрібно. Потрібно робити, але треба вміти себе тримати в такому настрої, що дійсно в світі всього багато, і ми повинні обирати, на що звертати увагу, на що витрачати нашу енергію, час. І я думаю, що це все цивілізована людина вміє це робити. Але іноді, я хотіла сказати, що дратує, це телефонні розмови, які, коли людині кажеш, пробачте, в мене нема часу, я не можу відповідати, суботу ранці, або ввечері після роботи. Тобто, хотілося б, щоб це було, ну, тобто, щоб вони нас чули, якщо людина готова говорити, може і хочеться поговорити, це добре. А якщо людина відмовляється, щоб нас почули. Я вас підтримую стовідсотково. Пані Надія, яка реклама вас дратує, а яка подобається? Яка подобається? Ну, подобається креативна та, що може тебе зацікавити. Не така буденна, зараз дуже багато буденної така, знаєте, як каже моя донька, спам. Що тобі то кажуть, ти так ідеш воно, а така якась, яка зачепила, заживе і хочеться її подивитися там або прослухати. Є такі реклами, дякуючи Богу, да? Або рекламістам, що в їх є натхнення. А згодна з пані Вікторією, що дійсно телефонна реклама дуже. Взагалі-то, знаєте, дратує не те, що тобі там кажуть, по-перше, а по-перше те, звідкіля ви взяли мій номер телефону. Я його вам не давала, а ви мені тут дзвоните. Це дуже дратує, так. Я вам дякую за вашу відповідь, дякую, що сьогодні прийшли. Нагадаю, що це була Вікторія Філатова, директорка Чернігівської обласної благодійної організації «Арата», та Надія Хоменко, соціальний педагог благодійної організації «Логос». На все добре.